Дай вам, Боже, доброго здоров'я! Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам усі красні ярні дні, файного настрою, желання творити добро і радуватися життю. Благодаріть божественну природу, подаривши нам праздник обновлення. Великое щастя, коли маєш можливість увидіти творіння рук і душі талантливого чоловіка. Днями нашій в творчій групі пощастило побувати на відкритті виставки робіт знамого у нашому краї художника, заслуженого діяча іскусств Антона Кашая, котра відкрилася з нагоди його 90-річного ювілея. Велика зала Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая, не позираючи на виходний день, була переповнена. Многі прийшли на ретроспективну виставку робіт народного художника України Антона Михайловича Кашая, аби удати честь цьому неперевершеному співцю карпатської сріберної земли. Дуже шкода, що його вже 20 років не є серед нас живих, а й бо пам'ять про нього сохранявуть його діти, онуки, котрі й помогли музею організувати цю виставку. З батьком пленери почалися фактично у нас з дитинства. Батько, якщо вже з сім'єю, коли вже була у нас така розкіш, що з'явилася машина, тоді він забирав сім'ю, маму, нас троїх братів і вивозив. Перші такі поїздки, які запам'яталися, це Майдан, Колочава. Ми просто приїжджали, жили в палаці, батько малював з колегами. Потім пізніше, коли вже до кінця приходила школа і починалося навчання в університеті, тоді вже в мене була така честь, яку виділили для мене художники, назвали своїм пуцером. Я їх возив, я їх кормив на місці, і потім іноді із ними ще, і коли було час, і малював. Як правило, я їх вивозив на Бобику. Любили вони їздити на Воловеччину, жити там у гостиниці Смирічці. Я так їх вивозив на місце, де вони малювали, потім привозив додому картини, забирав холсти порожні, з дому вивозив. І так йшло у нас з ними життя. Я его помню очень светлым человеком. Человек с колоссальным чувством юмора, прекрасно образованный. У него абсолютно на все в своей жизни была точка зрения, аргументированная и очень ясная. Он очень много читал, очень много путешествовал, ездил по заграницам, очень много видел. Ему довелось очень много увидеть в жизни. Поэтому он легко общался в своей жизни с людьми самого разного уровня. Это совершенная правда, когда говорят, что он с мольбертом на спине прошел все Карпатские горы, но также правда и то, что в этих горах он знал тоже всех, и лесорубов, и сыроваров, и пастухов, и людей в селах, у которых, кстати, часто останавливались, иногда в некоторых деревнях у них даже были свои, так сказать, точки у художников на пленеры, когда они ездили, где они останавливались, и они прекрасно общались и контактировали с этими людьми там на любом уровне. Человек был темпераментный. Я его помню. Я часто приезжала, гостевала в доме, и мне всегда он помнится человеком таким, знаете, спокойным, уравновешенным. Но когда работал, и когда у него была, например, какая-то уже, так сказать, необходимость сосредоточиться на своей работе, на мольберте, либо он что-то обдумывал, он был очень сосредоточенным человеком. Но при этом, при всем, всегда у него было такое, знаете, пошутить, да. Он всегда умел это сделать как-то очень корректно, очень красиво. И даже, знаете, вспоминаю, вот и старший сын рассказывает, и средний сын. Очень много художников в доме собиралось у дедушки в мастерской. Мастерская была большая, и они часто встречались там. И очень часто происходили какие-то споры, творческие беседы. Они что-то обговаривали, какие-то выставки, какие-то новаторские вещи. И это часто переходило в такие темпераментные, так сказать, не споры, но разговоры. И я также вспоминаю, как дедушка всегда умел корректно и с юмором поставить окончательную точку в любом споре. Батьки наші дуже цим боролися, робили дуже часті виїзди. Хочу сказати, що Антон Михайлович і в житті був великим прикладом такої шляхетності, елеганції, знаєте, вимогливості. І як великий класик говорив, що
у тілі, у здоровому тілі здоровий дух. Знаєте, я досі ще добачу, що велике мистецтво у тому є. Характеризуючи те, що ми бачимо сьогодні на цій гарній виставці, представлено біля 100 робіт, говорить про те, що наскільки багатогранний був Антон Михайлович. Його високочутливе ставлення до барви, конкретно сформульована композиція у кожному творі, уявляє собою не просто пейзаж, а уявляє собою картину-пейзаж. Антон Михайлович працював у різних галузях, у техніці, у різних техніках і непоганим рисувальщиком був. Пам'ятаю один з таких виїздів, щось стало, я дуже просив, Антон каже, намалюйте мене. Я думав, що Антон каже, ні, сідай, Стьопка, сідай. І він, знаєте, двома якимось рисами так знайшов, що я сам себе впізнав. Так що він, але все-таки його тягнуло більше до кольору, більше до пейзажного жанру. І сьогоднішня виставка свідченням тої високої майстерності, яку він виніс і доносить до нас. І я сподіваюся, що воно пережиє ще не одне покоління митців. Дуже багато матеріалів опрацьовано, підготовлюючи книжку про Антона Михайловича Кашая. І дуже багато зустрічей було, дуже багато таких цікавих моментів з життя, з біографії автора ми дізналися. Наприклад, про надзвичайну скромність Антона Михайловича ми дізналися від художників, які разом з ним їздили, бувало в Київ, бувало на пленери. Антон Михайлович ніколи не афішував свої якісь там особливості, свої якісь такі зв'язки, якісь стосунки із високими чинами або ще з кимось. І тому, коли в поїзді групка людей посилалася на авторитет Антона Михайловича, він скромно сидів в куточку і не признавався, що це саме він, саме про нього говорять. А коли потім все було сказано про Антона Михайловича, що який він є, він дістає таку невеличку фляжку із коньяком і каже, ну тепер давайте вип'ємо за те, що ми дізналися, що який Антон Михайлович Кашай. Тоді люди дивуються, кажуть, а як, а що, а ви щось маєте на це додати про те, що ми говорили? Так, каже, я Антон Михайлович Кашай, я саме той, про якого ви говорили, і які легенди ви тут про мене байки розказували. А йшлося про те, що йому приписували якісь неймовірні, фантастичні, якісь дивовижні здібності, якісь таланти. Він скромно мовчав, а потім аж виступав до бесіди. Але попри все, він дійсно був такий надзвичайно талановитий. І наша земля може пишатися таким сином. Людиною, яка не просто раділа життю, раділа навколишньому світу. Це людина, яка ділилася з іншими людьми радістю і щастям. Верховинець, закарпатець, людина, яка володіла кількома іноземними мовами, дуже спокійно і плавно і делікатно спілкувався з людьми, був високої культури внутрішньої, був дуже стриманим і водночас надзвичайно відвертим, дуже товариським, дуже комунікабельним, дуже щирим і приязним. Хата його була завжди відкритою для всіх друзів. Він так ставився до людей, як ми кажемо, як він хотів, щоб люди ставилися до нього. І тому всім серцем, всією своєю душою він передавав на своїх щедрих полотнах цей стан і відчуття радості, щастя і такого піднесеного, духовного такого відчуття. Він щирий був, щедрий. У завісті у нього нікого не було. Зрозуміло, що так і само запросто зустрічав гостей масово і гощав. Там не було такого, що біля нього хтось мог попродати. Можна заказувати, але платити біля нього ніхто не мав права. Це така широка натура, широка душа. Це унікальний чоловік, кажу. Но дуже красивий був. Дівчата
влюбляли і зрозуміло, що от. Но він достойно себе вів, так що покійна дружина Гелена не могла, як би сказати, ревнувати, тому що він дуже достойний був до своєї дружини. Тобто допорядність була як і в родині, так і в оточенні всіх. Так. Велика людина була. Антон Михайлович Кашай є ізвісним сином свого народу. Він увібрав у себе велич і красу наших гір, а при тому лишився таким людяним і глибоко душевним чоловіком, котрий силою свого таланту зміг завоювати не лише Україну, але вшиткий світ. Його просвітлено одухотворені живописні полотна заворожують і понині. Батько до себе був строгий, вимогливий, але людина виховував нас фактично бути вільними. Вільними у своєму видінні і відношенні взагалі до навколишнього середовища. Ми привикли до цієї свободи, якось ми так і живемо наше кредо, вільно себе відчувати. Людина, на жаль, склалася так, що робить для себе рамки, а потім у цих рамках і б'ється все своє життя. Якось ми старалися так, щоб не дуже вникати у ці рамки. Был внимательным. Когда я приезжала, он всегда находил на каникулы, либо вот просто в гости. Он всегда находил, несмотря на свою занятость, время для того, чтобы посадить меня в машину, поехать, повозить меня по горам, по каким-то чудесным, красивым местам. Он очень любил Карпаты и искренне восхищался, поэтому всегда ему хотелось поделиться с тем, что он видел. Знає його, що як він міг представити наш колектив за межами. Дякуючи йому, допустимо, приблизилася Москва. Уявляєте собі до нас, уявляєте собі, щоб виїзний пленум Союзу художників СССР створювався тут, проходив, в Закарпатті, 15 республік. А це якась окраїна великої держави. І таке, значить, уваження до нашого колектива, дякуючи Кашайові, способний був організувати, так, і подати наш колектив на такому рівні. Була абсолютно велика симпатія до нашого колективу і через Кашая. Це унікальний чоловік. Я би сказав, що не в романах, не в життю, хоча я вже не молодий чоловік, я не зустрічав більш оригінальної людини, як Кашай. Це фантастично оригінальний, ні на кого не способний, ні на кого не подобний. Це джентльмен, інтелігент, добродушие невероятне, общительний, організаторний. І ви розумієте, і плюс надзвичайно великий художник. Это прежде всего один из ведущих художников Закарпатской художественной школы. Он ученик Бакшая, ученик Эрдели, Гробовского, Манайла. Они очень много сил вложили в его формирование как художника и не только как художника, но и как личности. Но общение с такими выдающимися людьми даром не проходит. Это, так сказать, уже совершенно ясно. То ли в силу своих собственных качеств, то ли столько много вложили они в него, но он, как художник второго поколения следующего, он стал тем генератором, он как бы взял на себя, он унаследовал от них вот эти вот идеи школы, и он сам не только привнес в Закарпатскую художественную школу колоссальные новаторские вещи в живопись, но он же воспитал еще колоссальное поколение художников, которые уже сейчас в третьем-четвертом поколении тоже несут это явление и как бы формируют развитие этой школы в следующее столетие. Ну, а как художник, как живописец, однозначно могу сказать, конечно, он не только расширил рамки Закарпатской художественной школы. Он расширил ее географические рамки, он расширил рамки ее понятия, он соединил, это даже трудно себе сказать, ведь это, по сути, это же реалистическая школа. Но то, что сам художник Антон Михайлович Кашай как бы привнес в эту реалистическую школу, это просто вырывает как бы его имя за рамки закарпатского направления и делает его одним из классиков украинской школы, вообще украинского изобразительного искусства. Но это действительно так, ведь его работа находится не только во всех, заметьте, во всех художественных музеях Украины. Ведь я сейчас, когда мы работали над книгой, ведь мы обратились фактически во все музеи Украины.
очень много, больше 16 музеев прислали нам репродукции фотографии. Но совершенно точно я теперь знаю уже в работе, что во всех музеях, мало того, Третьяковская галерея, Пушкинский музей, более того, в работе над книгой я ведь обращалась еще в музеи за границей, например, и Словакия, и Чехословакия, и Венгрия, и Америка, и Канада, и Япония, и там украинские музеи, так сказать, имеют его работы. Так что я думаю, что еще по-настоящему его творчество не оценили и не раскрыли до конца, учитывая тот вклад, который он сделал. Антон Михайлович, знаєте, по-перше, був такий людяний і такий колегіальний. Він ніколи сам не перебував. Люди тягнулися до нього. Він ніколи на пленери не ходив сам малювати. То обов'язково, але не він ініціював то діло. До нього ці люди тягнули. Він був дуже наближений так і до Бурча Василя Васильовича. Багато їздили в'єдно з Глюком і з Манайлом. Оце були такі колеги, знаєте, які з півслова розуміли один другого. Антон Кашай, навірно, має із молодості талановитий був від усіх художників. То фантастичним способом, як він швидко піднімався. Він освоював на ходу всі такі композиційні поучення, трактовки кольорові, восприяття в цілому світу. Це з кожним днем у нього була новизна. Не чудуватися нічого, що вже якісь 27-28 років і його головою спілку обрали. Тобто на ходу. Між тим, він був першим директором художнього фонду. Це мало хто споминає. Попри тому, він молодим хлопцям поступив у спілку художників. І має один з молодих наших художників, який отримав заслуженого в молодості, і має молодим, як отримав народного. Ясно діло, що він мінявся на ходу. Причому способний був вирішувати проблеми. Не про його знають як пейзажиста. А ця людина була способна і на портретний жанр. Ця людина способна була і в фігуративному мистецтві. За що б вона не взялася? Поділитися радістю, поділитися враженнями, поділитися сонцем, поділитися своєю щедрою палітрою. Як би не було навколо, чи хмарно, чи сонечко, митець ніколи не давав мінорних нот. Він завжди був дуже радісний, веселий, мажорний. І за це закарпатці дуже шанують творчість Антона Михайловича Кашая. Послання, яке нам залишив Антон Михайлович, воно дуже близько моєму серцю, дуже близько всьому Закарпаттю, тому що він був така яскрава особистість, такий яскравий художник, який втілив у собі усі ознаки Закарпатської школи живопису. Ми пам'ятаємо його, як він ходив вулицями, ми пам'ятаємо струнку постать, пам'ятаємо усмішку, пам'ятаємо його вуса, такі відомі, які називають мастроянівськими вусами, пам'ятаємо його присутність на виставках, пам'ятаємо його картини. І я думаю, що дуже багато людей знайдуть моменти для того, щоб пригадати собі художника, а хто не знає його, познайомитися з ним, тому що це народний художник України, це наша слава, наша гордість, і ми дуже пишаємося такими славними синами закарпатської землі, як Антон Михайлович Кашай. Ушитку, що створено талантом Антона Михайловича Кашая, було ним пережито. Може, іменно і тому, коли стоїш перед його полотнами, із замиранням серця купаєшся у атмосфері літнього, осіннього, зимового ранку, захоплено відчуваєш атмосферу Венеції, Риму, де побував художник. Воістину, це великий майстер пензлика, котрий ще много років, надівуся і віків, буде чудувати світ.
Час, доведений нам в ефірі, скоро утік. Будьте здорові й щасливі. Стрінемося через тиждень.